Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіше, звісно, будемо озвучувати у студії. Ну і зараз про європейську і євроатлантичну інтеграцію будемо говорити. Як сказав президент Зеленський у своєму вчорашньому відеозверненні, наступний тиждень може стати в деяких сферах навіть визначальним. Не знаю, чи буде він визначальним. Прогнози – це не наша справа. Наша справа – обговорювати, власне, політичні аспекти нашого шляху України до Євросоюзу і до НАТО. З нами зараз на зв'язку народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань інтеграції України до ЄС і НАТО Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Отож, насичена програма буде у української делегації на найближчому тижні. Уже видання Bloomberg публікує певні подробиці так званого плану перемоги, який має бути представлений президенту Байдену, потім обом кандидатам у президенти Сполучених Штатів. А от чи є якесь обговорення? Мені не треба, можливо, навіть деталі, якщо вони справді є секретними. Але я на яку практику хотів би зараз послатися? Коли щось відбувається, про що треба, ну, наприклад, певні непублічні деталі повідомити, то, наприклад, у британському парламенті є така вже напрацьована і затверджена там якимись документами традиція, що, наприклад, керівники спеціальних служб, чи розвідувальних служб, чи міністр оборони, чи прем'єр-міністр, да, може зібрати якусь групу від, наприклад, опозиції, повідомити не публічно про те, от ми збираємось робити А, Б, С, Д, Е, да, і вони потім для своїх навіть виборців, для своїх прихильників кажуть, шановні, ми ознайомилися з урядовим планом, ми не можемо його комунікувати, але ми знайомі з цими даними, ми вважаємо, що це, ну, в принципі, окей. У нас такої комунікації закритої просто не існує в Україні? Чи чому ми дізнаємося про певні подробиці плану перемоги президента Зеленського від лише західних медіа? На жаль, дійсно, на сьогодні у нас не існує, ну, це не просто про відсутність традиції, це в цьому конкретному випадку, коли ми протягом останніх 5 років маємо цей склад парламенту, це керівництво держави як президента. На жаль, взаємодії між парламентом і президентом, повноцінної взаємодії, зокрема взаємодії з різними представниками різних політичних сил, просто немає. І це, на жаль, дійсно викликає стурбованість, особливо з огляду на те, що ми знаходимося в такій великій війні. Для нас принципово об'єднаними зусиллями на різних щаблях, на різних рівнях, через різні канали доносити спільну позицію України. А якщо ми дізнаємося про неї ось зараз з західних медіа, потім ми з вами дізнаємося про неї, я так розумію, вона буде повністю оприлюднена після вже зустрічі президента Зеленського і президента Байдена, ну то говорити про єдність, яка би могла нам гарантувати спільні досягнення та і спільну перемогу, досить складно. На жаль, я думаю, що це, ну, такий підхід та і така обмеженість взаємодії з українським суспільством, в тому числі і з українським парламентом, яку демонструє сьогодні президент Зеленський, його команда, якщо це так можна назвати, то, на жаль, воно послаблює нас як державу і послаблює нас як країну, яка спроможна стійко чинити далі опір ворогу. Так, тепер давайте про, ну, ці деталі. Ми їх поки що не знаємо, тому будемо обговорювати, коли будуть якісь подробиці, коли буде якийсь документ. Ще одне питання, і це теж питання геополітичне. Я сьогодні це питання вже ставив одному з наших гостей, політологові, поставлю ще і вам, як політикині. Дивіться, часто так відбувається серед політиків, ну, західних, я частіше стежу за їхньою діяльністю, що коли людина відходить від посади, то вона може дозволити
дозволити собі більш прямі, іноді більш різкі заяви. От зараз Борис Джонсон, він є прихильником України, і Велика Британія часів прем'єрства Бориса Джонсона була на стороні України, можемо це стверджувати. Але зараз Джонсон пише, що Україну треба терміново запрошувати до НАТО, причому розповсюджувати статтю 5 про напад на одного члена, як на всіх, лише на територію, яку на даний момент Україна контролює, з визнанням суверенітету України над всіми поки що окупованими територіями. У мене є припущення, що Єнс Столтенберг, нинішній генсек НАТО, який уже за 8 днів перестане бути генсеком НАТО, після завершення своєї каденції теж буде робити якісь більш чіткі, більш різкі, можливо, заяви. Це такі обмеження, які накладаються посадою, чи чому от людина з приставкою «екс» може говорити більше? Ну, дійсно, коли людина виконує ті чи інші повноваження, реалізовує ті чи інші повноваження на посаді, вона обмежена як політичною рамками політичної згоди, які є чи то в країні, чи то в організації. Якщо говорити про Джонсона, то йдеться про те, на що був готовий його кабінет, на що були готові його виборці, тобто наскільки він міг покладатися на спільну політичну волю і в рамках того і міг говорити і діяти, хоча також і проявляв, я вважаю, що проявляв додаткове лідерство, яке для нас було принципово важливим, принципово корисним для України, для того, щоб ми вистояли весь цей час. А що стосується Столтенберга, то точно так само він є людиною, яка може комунікувати тільки загальну спільну позицію усіх країн-членів НАТО, але разом з тим, ви знаєте, мені здається, що навіть на своїй посаді він протягом цього часу, це такий в нього довгий був період на посаді, він періодично проявляв таке лідерство і пропозиції, до яких він хотів підтягнути країни-члени. Наприклад, та ж його ініціатива стосовно необхідності створення фонду для України в розмірі 100 мільярдів доларів чи 100 мільярдів євро на найближчі роки для військової допомоги України. Вона, на жаль, не матеріалізувалася в такому вигляді, як він оригінально її пропонував, але це ті речі, якими він уже проявляв свою, скажімо, таку проактивну позицію. А те, що, на жаль, тільки коли людина не обмежена цими і політичними рамками, чи інституційними рамками, то тільки тоді вони можуть говорити вже від себе і висловлювати свою особисту думку. А це може бути... Ця особиста думка, до речі, може бути як більш, скажімо, в нашому випадку, більш проактивною і для України, а може бути і менш проактивною, чи менш підтримуючою насправді. Та? Тому буває по-різному, але мені видається, що навіть ті люди, які виходять з посад, вони продовжують впливати на формування громадської думки. Вони продовжують впливати на тип і думання взагалі суспільств про ту чи іншу проблему. І для нас важливо, щоб ми продовжували їх мати в друзях України і пропонували так само їм додаткові майданчики для висловлення і для можливого впливу на рішення тих же інституцій чи тих же країн. Слухайте, там ще одна дуже важлива, як на мене, фраза є в цьому матеріалі, в тій колонці від Бориса Джонсона, що це, перш за все, якщо Україну швиденько, навіть в рамках тих територій, які Україна зараз контролює, так от це неважливо, в яких територіях, але це послання Кремлю і росіянам, послання таке, я цитую, все скінчено, у вас більше немає імперії, у вас більше немає ближнього зарубіжжя або сфери впливу, у вас немає права говорити українцям, що робити, так само, як у нас, британців, немає права говорити нашим колишнім колоніям, що робити. Головне тут ясність. А от дивіться, в українській інформаційній бульбашці, в українському інформаційному середовищі перемогою може вважатися лише вихід на кордони 1990
91-го року. Ясно, що жодна притомна людина від території в Україні тут відмовлятися не буде. Але от чи не сприйметься це як суперзрадонька, якщо от почне обговорюватися навіть питання вступу до НАТО не всією територією, а тією частиною, яку ми зараз де-факто контролюємо. От чи це не збурить українське суспільство, як ви до цього ставитесь? І чи може щось таке бути проголосоване в українському парламенті? Мета про НАТО і мрія про НАТО у нас є, але при цьому якось там обмежувати території, мені поки що не зрозуміло. Як ви про це думаєте? Це не перша така ідея, яка висловлена політиками про те, що Україна, може, скажімо так, частинами заходити до НАТО. І цю ідею, мені видається, десь роки півтора тому висловлював Расмусен, колишній генеральний секретар НАТО. І він говорив також про можливість розповсюдження гарантій НАТО на території, які контролюються Києвом, очевидно, не відмовляючись від повного визнання кордонів України 91-го року, але отримання контролю над всією територією України іншими засобами, не обов'язково військовими засобами. Мені видається, що і на той момент, на жаль, от з Офісу Президента прозвучали категоричне відкидання такої пропозиції, такого думання. Мені видається, що це була велика помилка влади на той момент через те, що нам потрібно креативно думати, як нам спробувати отримати реальні гарантії безпекові для України, для того, щоб ми могли повернутися до будівництва, до творення, до планування, до життя, до реалізації своєї мрії і відновлення своєї територіальної цілісності також. Але відкидаючи такі, може, нестандартні підходи, ми себе самі позбавляємо варіантів того, а як ми можемо дійсно показати і Росії, що вона не має жодного впливу на наше майбутнє, і що дійсно Альянс готовий чітко сказати, що Україна є частиною Західного світу. Але для цього і ми мали би бути готовими до і обговорень, але не тільки обговорень, а ми мали би бути також і готовими до того, щоб вже демонструвати нашим партнерам, що ми робимо конкретні кроки для того, щоб бути співвимірними, взаємосумісними з Альянсом. Не тільки у цій військовій царині, де безумовно наші Збройні Сили демонструють неймовірні досягнення, а також і з точки зору політичної, також і з точки зору правил, процедур, підходів, зокрема, у верховенстві права, у правовій державі і таке інше. Але ми цього не робимо. І одночасно відкидаємо будь-яку ось таку можливість обговорення непрямого, нелінійного входу нашого в НАТО. Ми можемо, звичайно, наполягати ось там, знаєте, брати черевик, бити ним по трибуні і говорити, ось нам потрібне запрошення в НАТО вже сьогодні повними територіями, беріть нас і все. Це так не працює. Тобто це нереалістичний варіант. Можна я дуже спрощене питання поставлю? Ви зараз як голова комітету, ви якби от припустити собі гіпотетичну ситуацію, коли вноситься на розгляд Верховної Ради проект закону про те, що Україна готова приєднуватися до НАТО, але не всією територією. І виписано, що саме, де на той момент буде пролягати лінія розмежування, лінія фронту. От фізично, якби вам завтра чи там у вівторок, в пленарний день такий законопроект надійшов. Іванна Климпуш Цинцадзе натиснула би зелену кнопочку, підтримую, чи утрималася, чи проти? От станом на зараз. Якби це передбачало вхід до Альянсу тими територіями, які контролюються Києвом, і одночасно передбачало би, що Альянс визнає Україну в кордонах 91-го року, то очевидно так.
Це зрозуміло. Тобто тут питання того, що система колективної безпеки, що раніше вона для нас почне працювати, не навіть не на всю територію, то краще буде для нас. Така позиція народної депутатки України Іванни Климпуш-Цинцадзе. Тепер давайте до інших штук, які у нас поки що дискусійні з нашими різними партнерами. The Times пише, що дозвіл використовувати західну зброю по території Російської Федерації більш дальню може бути, але при цьому бути не озвученим. Я припускаю, що і я, і мої колеги до цього доклалися, але не лише ми, що тема вже, пробачте, інформаційно перегріта. Уже, ну, скільки можна затримувати? Ну, уже скільки можна ще зустрічатися, переговорювати? Уже поговорили між собою Байден і Стармер, і все одно чогось тут не вистачає. Що ви думаєте про життєздатність і, ну, і взагалі про перебіг цього питання дозволити, не дозволити, дозволити, але при цьому нічого не сказати? Як ви це оцінюєте загалом? Ну, взагалі, я вважаю, що наші партнери могли би більше звертати увагу на так звану стратегічну невизначеність і не обов'язково оголошувати для Російської Федерації, коли саме, який дозвіл, на яку довжину на яку відстань можна буде там бити чи не бити тими чи іншими ракетами, це не потрібно оголошувати Російській Федерації, та, тому що це додаткові аргументи для Російської Федерації відтягнути свої там і військові арсенали, інші логістичні там забезпечення для військової навали на Україну якомога далі. Але чи це, ви кажете, що перегріта тема? Ну, знаєте, ми приблизно знаходимося в тій самій історії, де як ми мали, якщо так послуговуватися тими словами, які ви вжили, та перегріту тему про F-16 в якийсь час. Була перегріта тема про танки, про танкову коаліцію і так далі. Ну, на жаль, певну кількість рішень, які ухвалили, позитивно ухвалили, але запізніло ухвалили наші партнери, нам доводилося в тому числі працювати спільно як публічно, так і за лаштунками для того, щоб нам це вдалося. Чи вважають наші партнери, що це надання нам можливості бити по військовим цілям їхніми дальнобійними, їхньою дальнобійною зброєю, чи це змінить військову ситуацію? Вони вважають, що це не змінить військову ситуацію. Ну і тут уже мають говорити між собою фахівці, військові фахівці, які можуть надати конкретну інформацію, конкретне бачення, як і чому це може допомогти з точки зору військової потуги. Але, як на мене, нам потрібно, щоб ми мали весь арсенал можливих інструментів, якими могли би послуговуватися при керуванні і плануванні тої чи іншої військової операції. А коли ми є обмежені в цих інструментах, то, очевидно, набагато складніше добиватися воєнних переваг і воєнних перемог, які би дали можливість змінити військову ситуацію на лінії розмежування, на лінії фронту, і очікувати, що ми зможемо спільно дотиснути Росію до її поразки у цій війні. Так, питання, коли експерти між собою це обговорять, оце експертам військовим і їхній аргументації, що, куди і як буде працювати, але з того, що ви сказали, у мене так лишилося відчуття, ви почали з цієї ситуації стратегічної невизначеності, яка буде корисною по відношенню до Росії, бо Росія не має знати, що коли і куди до неї прилетить, що коли і як дозволили. До речі, про стратегічну невизначеність відносно Росії висловлювався і президент Франції Еммануель Макрон. Але у мене є відчуття, що часто Україна в тому, що отримає чи не отримає, і коли, і в якій кількості від партнерів, то це Україна знаходиться у ситуації, пробачте, стратегічної невизначеності. Не завжди, але принаймні інколи. На фінал ще одна важлива історія. Це, як сказав Радослав Сікорський, частина гіпотетичної дискусії на експертному рівні, але дуже болісно справді сприйнялися слова. Ну, по суті,
друга України. Він неодноразово демонстрував свою прихильність Україні. Міністр закордонних справ Польщі, я впевнений, ви з ним знайомі. А от про передачу Криму під мандат ООН для підготовки так званого чесного референдуму, в Україні це викликало певну таку бурю незадоволення. Як ви це оцінюєте? Я абсолютно приєднуюся до незадоволення і обурення стосовно навіть такої гіпотетичного, як сказав пан Сікорський, його висловлювання, тому що Крим є і залишається, і буде Україною. І для нас важливо, щоб наші партнери навіть не припускали взагалі ніяких теоретичних чи гіпотетичних роздумів стосовно того, що можна в Криму проводити який-небудь референдум для того, щоб визначати його майбутню долю. Його доля визначена тим міжнародним правом, за яким Крим є частиною України, так як і є і Харківська, і Херсонська, і Запорізька, і Донецька, і Луганська, і Луганські області. Я маю на увазі ті, на частинах території яких ведуться бойові дії сьогодні, а частина яких є окупована. Тому це не має піддаватися взагалі жодному сумніву і не має шукатися варіантів, як потім відповідати на питання, чий Крим. Крим є український. Але стосовно того, але давайте думати про те, чи, скажімо, війська ООН на території окупованій Російською Федерацією для того, щоб повернути ці території до України, чи це є прийнятний варіант? Я вважаю, що це варіант, який можна було би обговорювати, але без ніяких взагалі референдумів, без ніяких питань, а куди воно має повернутися? Воно має повернутися, ці всі території, люди мають повернутися до України, додому. Дуже дякую за розмову. Тут справді якраз дві частини в цьому проєкті, в цій гіпотетичній дискусії були. Одна з яких, миротворчі сили ООН на українській території, напевно, не викликають у нас якогось там фізичного спротиву, але заговорити про якийсь будь-який взагалі натяк на референдум, це означає зразу, що українці показуватимуть зуби і казатимуть ні-ні-ні, нам таке не підходить. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку була народна депутатка і голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на радіо НВ добігає кінця. Ми з вами побачимось завтра зранку. Розпочинається справді новий, дуже цікавий з точки зору дипломатії тиждень. Будемо про нього говорити в усіх наших ефірах. Пам'ятайте, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.